тобі удари нанесли гелікоптери. Далі гинуть вояки, вибори у мери. За вікном змінила знову зимку осінь. На пейзажі дві стіни бетоні і реклама досі. Пана паса суміші команди Філіп Моріс. Я переїхав в мегаполіс, забив про полюс. Познайомтесь з ким завгодно в нашому новому чаті. Уявіть, що ви щасливі, заможні, завзяті, заможні. Автарадіо. Як повідомляє прес-центр штабу антитерористичної операції, бойовики продовжують провокації і обстріли на сході України. На Маріупольському напрямку з мінометів калібрів 82 і 120 мм обстрілювали Широкине і Красногорівку. З озброєння БМП – Новогригорівку, Водяне та Лаківку, а з гранатометів – Новотроїцьке. По укріпленням захисників України в Широкині бойовики застосували кулемети, міномети. Окупанти вели вогонь по Кримському, Балтику, Шарній і Новозванівці. Під вогонь гранатометів і великокаліберних кулеметів потрапила столиця Луганська. В цілому за минулу добу російські офіційні війська 57 разів Дяня, сир будеш? У бабусі таки їв в Карпатах. Тату, а у нас бабусин домашній сир. Мама де? Привіт. Привіт. Що сталося? Лугова 31, там все в сепарських осколках. А мама, знаєш, яка адреса? 33. Ну і що ти зробиш? Можеш їх не стріляти? За мамою поїду. Так ми ж навіть ремонт у кімнаті не закінчили. І що? Ти сам туди поїдеш? Що це? Баксика осколком було. Баксик, тітя Валі, пам'ятаєш? Набрав. Це Льоха підігнав свій камуфляж. Ну, Льоха, я там ще один атошник. Ти воювати зібрався? Та ні, на всякий випадок. Слухай, моя мама на війні. Я вже 2 роки це терплю. Зробиш вечерю? А ти до вечері встигнеш? Думаю, так. Ще на моїх франківських номерах. Не переживай. То что? Земля пухом, Баксик. Пухом, пухом. Собаки завжди потрапляють до раю. Это плохо, Ань. Точно не увидимся. Валь, не кажи дурниці. Ну что? Давай побійдися за упокой Баксика. Пока стрелять не начали. Вояки. Thank you.
Аня! Доброго ранку, Валь. Та какое там доброго, слышиш? Хоть бы день передиху дали. Что там твои, все живы? Та, ніяк лапка не загоїться у вухастого. А нічого, до свадьбы заживет. Или хромой жениться будет. Он мой баксик. Ой, Валь, не починай. Он цей баксик тобі з небес вітання шле. То не його гавки, чуєш? Де? Слухай, я до крамниці тобі взяти щось. Сколько уже 7 лет прошло, а ты все как для Толика своего говоришь. Мы с тобой не мужики. Нам на варежстве не нужен. О, нам фитнес нужен. Та в нас он свій фитнес. А от он наші тренери. Расслабиться не дают, это точно. Мовчи. Жива та й мовчи, Валя. Или чего покрепче? Зараз принесу. Доброго дня. Документи, будь ласка. Куди їдете? Додому. Пропуска Київська. До мами їду. Додому, додому, до мами. До мами. Моя мама живе в глибокій Балці на Полтавщині. Мабуть, приїжджала. А, каву пив там. Каву. То баба Ніна каву продає. Добре. Число. Дякую.
твій. А чого ти слухавку не береш? А що це? Призвали тебе чи що? Я не розумію. Давай. А нічого, що в тебе сколіоз? Що ти програміст майбутньої країни, а? А Берці? Хіба зараз Берці мама, не дають? Мама, які чи? Берці? Ну, в кросівках ти там багато не набігаєш. Мама, я не військовий, я знайомих в заводі. Сказав, що їду за тобою на війну. На війну? А що ні? Хочеш сказати, тут не стріляють? І Денису треба допомогти з українською, у нього в школі не все гаразд. Що за шума, драки, ні? Здрастють, Валь. Привіт, Мотя. Що, призвали? Та ні, приїхав маму з війни забирати. От молодець, от молодець. А чого не на танки? Ну, а дім я на кого залишу, а? Валь, ти мого кроля полікуєш? Та полікую, дітюше. Чуть, Валь, я вам там фруктів привіз. Мандаринки, банани, йогурт. Я зараз принесу. Синку, візьми, будь ласка. Да. Ти як, ти не голодна? Ні, дякую. Стай. Може, чайку? Та ні, я краще до Деньки зайду на хвилинку. Так давно його не бачила. А, то його немає. Він поїхав з однокласниками в табір. Як? Буде затишно. Ну що, я тоді занесу валіз до тебе і спати. Добраніч. Мам, там вже небезпечно, я тебе прошу. Там стріляють, ви намайтесь, там, я не знаю. Ти ж хотіла жити в Україні. Ти хотіла жити спокійно, вдома. Деня приїде зараз. Синку, якщо і ми всі звідти поїдемо, то там зовсім не залишиться України. Знайду свій шлях додому, хоч важко буде йти крізь погодів шалену втому, там буде затишно і світло, птахи в долонях. Неначе в сні мене чекає шлях додому, батьківський погляд, кам'яні стіни. Арсенеон Лутман. Вже як норма мого життя.